Учасниця проекту Анна Попович знає, як проводити ми час із користю в оновленому спортзалі. Там будемо бути колеса, грати на світлі, сп'яти по доріжкам. 5348 гривень – саме таку суму зібрали вихованці тернопільського карітасу, продавши на благодійних ярмарках свічки, виготовлені власноруч. Тепер вони створюють ялинкові іграшки із використаних лампочок, а ще здають макулатуру та пластикові кришки від використаних пляшок. А зараз наше завдання – збирати кришечки, і їх будемо ми здавати. І так ми заробимо вже кошти. Діти є такими основними нашими рушійними, креативними такими особистостями, які нас надихають і які в деякій мірі навіть застимулюють. Загалом вони планують зібрати 50 тисяч гривень. Крім того, щоб отримати необхідну суму, організатори мають на меті навчити дітей бути підприємливими, щоб вони змогли набути корисні знання і навички. Вони є активні, в неї підлітки, в них є море своїх ідей, які би вони можуть подавати, ми їх спільно будемо реалізувати. За словами керівниці проєкту благодійного фонду «Карітас» Аліни Муць, педагоги працюють із 20 дітьми. У рамках проєкту для них організовують гуртки та дозвілля. У оновленому спортзалі можна буде проводити інтерактивні ігри, зібрання та майстер-класи, каже Аліна. 400 тисяч гривень потрібно на ремонт приміщення, облаштування санвузла та роздягальні, закупівлю спортивного інвентаря. Так має виглядати оновлений спортзал. Сергій Кічула разом з однодумцями планує зібрати решту суми для спортзалу. Він підприємець. Каже, це четвертий його спільний проєкт з Карітасом. Я є учасником лідерського волонтерського руху. Це такий рух, який неодноразово допомагає як потребуючим жителям нашого міста, так само і благодійним фондом «Карітас». І ми збирали досить великі проєкти для онкологічного диспансера. Так що думаємо, що ми реалізуємо. Розповідає, почуває себе щасливим, допомагаючи іншим. Появляються нові друзі. Друзі, які об'єднані кругом такого якогось благодійного проєкту, вони якісь такі більш глибші, щиріші, досягати якусь мрію і в таку саму чергу комусь допомогти стати корисним.